скоро збільшив тому, як власник Міжнародного фонду відродження. Як ви пам'ятаєте, на початку нашої програми ми казали, що це найбільша з українських неурядових організацій, яка фінансується із-за кордону. Чого правильний пан Джордж у нашій країні? Чи не хоче він здійснити у нас другий Майдан? Тепер же у стамбульському варіанті. Докорінно про це знає лише він сам. Тож чи завжди дії таких організацій відповідають тим засадам, задля яких вони і створювалися? Схожі думки з'являються вже у деяких структур, що фінансують діяльність подібних громадських організацій у Європі. Так, наприклад, ще недавно подробиці подання Євросоюзу грошової допомоги були приховані за 7 початками брюссельської бюрократії. За це ЄС регулярно критикували незалежні моніторингові агенції. Нарешті, недолік прозорості при фінансуванні європейських громадських організацій визнав і голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозо. Так, у нас існують деякі проблеми з прозорістю та звітністю. Давайте будемо відкрито про це говорити. Підтримує його і голова центру професор Джеральд Штайнберг. У інтерв'ю німецькій Deutsche Welle він заявив: Єврокомісії слід докорінно змінити свій підхід до бюджетних грантів. Потрібно звертати увагу не лише на декларацію претендентів на допомогу, але й на суть їх діяльності. Що це за організації, хто їх очолює, хто не працює, отримуючи новий ЄС. І це говорить, що виникли Єврокомісії та співпраця, які з Україною відбувалася про ставлення тим допомогти нашій країні наблизитися до європейських стандартів та сприяти їх євроінтеграції. Але навіть вони не завжди можуть контролювати тих, кому вони втіляють гроші. Що ж тоді думати про тих іноземних спонсорів українських громадських організацій, мета та відношення яких до нашої країни не до кінця зрозуміли? Хто може поручитися, що їх діяльність націлена виключно на благо України? За оцінками фахівців, розмір міжнародної технічної допомоги, що виділяють іноземні структури вітчизняним, складає більше 150 мільйонів доларів на рік. З них лише 20% йдуть на медицину, благодійність та соціальну сферу. Левова частка майже 120 мільйонів, що рухає на так звані демократичні перетворення в Україні, тобто на ту ж політичну діяльність громадських організацій, а найголовнішим донором є державний бюджет Сполучених Штатів. Назви Сполучених Штатів, 350 мільйонів населення, величезна територія, 15 чи 16 трильйонів доларів валового внутрішнього продукту. Це якийсь, скажімо, магічний вавилон, так? Але він що? Він має таку потужну засадничу базу, свободу слова, свободу збору, невтручання в приватне життя, приватну власність, конкуренція, захист, прав і свобод. Ось це, ці базові цінності створили преса, яка їм дає можливість виходити з тих складних ситуацій, в яких вони опиняються. США стежать, що називалася реєстрація на сайтах найбільших фондів, що працюють в Україні, а також українських громадських організацій, що є їх постійними партнерами, говориться приблизно одне і те ж. Розвиток громадянського суспільства, побудова демократичних інститутів, розвиток демократії, побудова через розвиток спільних демократичних. Іншими словами, українці не нав'язують демократію, але демократію. Пригадаємо лише, що українські журналісти